Україні полудень. Говоримо про останні події четверга. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У ці хвилини тристороння контактна група проводить відеоконференцію. Повідомила про це прес-секретар Леоніда Кучми. Переговори не заплановані, їх ініціювали через порушення бойовиками режиму тиші. Шкільне перемир'я мало розпочатися 25 серпня, але російські найманці ні на день не припиняли обстрілів. Попри це, українські військові контролюють ситуацію у зоні АТО. Доба минула більш-менш спокійно, повідомляють у штабі. Бойовики 20 разів відкривали провокативний вогонь, але заспокоювались, бо не отримували відповіді. Неспокійно, переважно на Донецькому напрямку, на ділянці Авдіївка, шахта Бутівка. На Приморському напрямку активність противника була зафіксована лише на околицях Водяного. Тут злочинці тричі обстрілювали наші опорні пункти з великокаліберного кулемету. На Луганському напрямку упродовж усієї доби зберігалася тиша. Більшість обстрілів були недовготривалі і мало чітко виражений провокативний характер. Попри неспокійну ситуацію, захисники Авдіївки знаходять час для свята. У 72-ї механізованої бригади, що вже рік захищає місто, напередодні був особливий день. Що відзначали бійці, розповість Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від передової 72-га механізована бригада отримує свій новий особистий прапор. Його вручили командирові підрозділу в День Незалежності. «72-га бригада – одна із найбоєздатніших підрозділів української армії. Її бійці пройшли найзапекліші бої на Сході за три роки. Останні 12 місяців вони на найвідповідальнішому напрямку – Авдіївка, Промзона, шахта Бутівка, Кам'янка, укріпрайон «Зеніт». Бійці отримують нагороди, комбригові дарують козацьку шаблю. «Ми отримали почесне звання чорних запорожців. Чому чорних запорожців? Тому що я вважаю, що це підрозділ часів Української Народної Республіки, близький нам по духу, ділам, які вони здійснювали 100 років назад під час своєї боротьби за незалежність нашої держави. Їхні гасла – Україна або смерть». Чорними козаками тепер вони звуться офіційно. Бригада особливо відзначилася в боях за Авдіївку та визволила стратегічні позиції поблизу Донецька та Ясинуватої. Тепер змусила проросійських окупантів майже припинити атаки, хоч подекуди шкільне перемир'я таки порушується. З першого дня, коли було оголошено перемир'я, воно порушується проросійськими бойовиками, маріонетками Кремля. Що важливо зазначити, що має бути не просто фіксація порушень, а має бути дуже чітка відповідальність тих сторін, вірніше сторони, яка порушує. І саме тому Україна наполягає на цілодобовому моніторингу місії СММ ОБСЄ по всій лінії зіткнення. Хочу зауважити, що ми давно вже знаходимося в стадії припинення вогню, але нас змушують відповідати. Ми стримуємо для того, щоб ці обстріли були зведені до мінімуму. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Франція і далі відстоюватиме суверенітет та цілісність України. Про це в інтерв'ю тижневе «Коліпойнт» заявив президент країни Еммануель Макрон. Він наголосив, офіційні Париж та Москва мають великі розбіжності у поглядах щодо України, але Франція не дозволить, щоб Путіну все зійшло з рук. Раніше Еммануель Макрон не раз закликав Кремль виконувати Мінські угоди і наголошував, що в разі ескалації конфлікту на Донбасі готовий запровадити нові санкції щодо Росії. Стало відоме місце перебування українського політв'язня Станіслава Клиха. Його перевели до лікарні у Магнітогорську. Понад тиждень росіяни замовчували, куди поділи українця з російської колонії. Та про причини госпіталізації досі не повідомили ані родичам бранця, ані його адвокату. Рік тому правозахисники розповіли про психічні проблеми Станіслава Клиха через катування під час арешту. Українця засудили в Росії на 20 років позбавлення волі за нібито вбивство російських солдатів у першій Чеченській війні. У цій же справі проходить іще один українець – Микола Карпюк.
Долю іншого заручника Росії Павла Гриба обговорять міністри закордонних справ України та Білорусі. Сьогодні вони зустрінуться у Будапешті у форматі Вишеградська четвірка «Східне партнерство». Павло Клімкін збирається принагідно поспілкуватися з білоруським колегою Володимиром Макеєм про зникнення сина українського військового. 19-річний Павло Гриб виїхав до Білорусі тиждень тому на зустрічі з дівчиною, з якою познайомився в інтернеті. Батько юнака, офіцер-прикордонник, підозрює російське ФСБ у викраденні сина. Мовляв, його затримали за антиросійські дописи у соцмережах. З України видворили російську журналістку Ганну Курбатову і заборонили в'їзд на 3 роки. В СБУ повідомили, що діяльність кореспондентки шкодила національним інтересам України. Курбатова працювала на російському першому каналі, у своїх матеріалах про Україну перекручувала інформацію і розпалювала антиукраїнські настрої. У Дніпрі вкотре обстріляли дитячу лікарню номер 1. Невідомі з пневматичної зброї цілять по вікнах медзакладу. Постраждалих немає, але лікарі неабияк налякані. Це вже 6-й обстріл за останні 5 місяців. Хто і навіщо залякує медиків, спробували довідатись мої колеги. Сліди від куль у вікнах приймального відділення, в коридорі, пошкоджене вікно і в адмінбудівлі. Це сліди останнього обстрілу дитячої лікарні. Кілька тижнів тому, розповідають працівники, невідомі обстріляли палату стаціонару, де лежала мати з дитиною. Дивом, ніхто не постраждав. Ми писали письма, щоб патрулювали по ночам, в дневне время і в ночне время патрульні машини. Нам дали відповідь, що це буде виконуватися. Ну, не знаю, наскільки воно виконується, але, тим не менше, вистріли у нас відбуваються тільки ночі. Десь в період до часу, мабуть, з 10 до часу. Обстріли почалися ще у квітні. Тоді зловмисники поцілили у вікна однієї з палат, маніпуляційного кабінету та кабінету фізіотерапії. Відтоді дитяча лікарня стала постійною мішенню. Поліція лише документує. Поки що встановили, стріляють з пневматичної зброї. Матеріал зареєстровано до журналу єдиного обліку. У подальшому його буде залучено до кримінального провадження, яке було відкрито слідчим відділенням Амурно-Дніпровського відділення поліції 14 квітня 2017 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Не знаю, кому це треба, що приводить, так сказать, ко всім цим справам, але сотрудникам і мені це порядком надоело. Поэтому, если это повторяется с такой завидной периодичностью, то, наверное, нужно было бы обратить нашим правоохранительным органам на этот вопрос. Внимание. Пристальное. Щоправда, досі пильної уваги до медзакладу з боку поліції працівники лікарні не відчувають, лише підраховують збитки. Заміна вікон коштуватиме понад 10 тисяч гривень. Олена Мадрюк, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. 6 дітей, які втекли з табору відпочинку на Буковині, знайшли. У поліції повідомили, що діти поїхали автобусом до села Мамаївці, де живуть родичі одного з дітей. Нагадаю, 3 дівчинки і 3 хлопчики віком від 9 до 15 років зникли ще у вівторок. Кілька діб підлітків шукала поліція Чернівецької області. Групу серійних розбійників затримали у столиці. 5 злочинців зловили на гарячому, коли ті намагалися обікрасти пункт продажу лотерейних квитків. Під час обшуку в їхній машині знайшли ножі, патрони, рушницю і газовий пістолет. В поліції встановили, вже майже півроку злодії грабують лотерейні заклади і пункти обміну валют. Тепер їм світить до 12 років за ґратами. У Харкові напередодні напали на голову антикорупційного центру депутата облради Дмитра Булаха. Колеги пов'язують напади з його професійною діяльністю. Сьогодні на сесії депутат обіцяв зробити низку гучних заяв. Усе докладно розкажуть наші кореспонденти. На Дмитра Булаха напали на алеї, що веде до станції метро «Харківський» тракторний завод. 2 чоловіків підійшли ззаду і вдарили трубою по голові. Далі вже на землі добивали ногами. Коли нападники втекли, Дмитро зміг сам піднятися, зателефонувати рідним і викликати швидку. В настоящее время состояние пациента мы оцениваем как средней тяжести. Ему произведено необходимое обследование. Ему диагностирована черепно-мозговая травма, травма органов грудной клетки. Розмовляти Дмитро не може, зламана щелепа.
колеги Дмитра пов'язують напад з його професійною діяльністю. На посаді голови Харківського антикорупційного центру він розслідував резонансні корупційні справи. Розповідав про те, як міські чиновники роздавали землю своїм людям. Писав про махінації під час відновлення будинків у Балаклії після вибухів на Арсеналі у квітні цього року. Про підвищення тарифів Харківводоканалом і декларації чиновників. Нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці анонсував нове розслідування про видобування газу в регіоні. У нього нічого не забрали, нічого не пропало. Це було показательне демонстративне нападіння серед біла дня, можливо, з цілею запугування або якого-либо воздействия. Поліція кваліфікувала напад як хуліганство. Встановлюють свідки, да, там є стройка, жилстрой. Один будує домівки, там можуть бути люди, які працюють на будівництві, можуть бути свідками цієї пригоди. Замість Дмитра сьогодні на сесію облради підуть його колеги, щоб розповісти про нові факти корупції. Олександр Васильченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Злочин без покарання. Уже майже два роки у Житомирі не можуть ухвалити вирок у справі про жорстоке вбивство охоронця. Чоловіка забили до смерті під час пограбування. У справі троє підозрюваних, було понад два десятки слухань та засідання щоразу переносять. Дружина загиблого переконана, що суд навмисно затягує справу. Це мій чоловік. Коли він загинув, було 62 роки, коли його вбили. Пані Валентина згадує все крізь сльози. Того дня їй повідомили, чоловік в реанімації, мовляв, побили. Та виявилося страшніше. Я поняла, що це не просто побили, це щось дуже жорстоке. Я підійшла до каталки, я підняла куртку, я взяла її отак, а вона, я її підняти не можу, навіть мокра. Я її таку повертаю, дивлюсь, у мене руки в крові. Валерій Зоров працював охоронцем на підприємстві з обробки граніту. Тут його знайшли. І він оце в цій калючій крові тут лежав. Ноги були зв'язані, там і по голові ходили, голова була розбита. На підприємстві вкрали сейфи з грішми. За тиждень затримали трьох молодиків – місцевих. Це виявилися синочки заможних батьків. Далі розслідування. У квітні 2016-го справу передають до райсуду Житомира. Понад два десятки засідань. Половина з них закриваються, ледь розпочавшись. Найкоротше триває 2 хвилини. Причини щоразу нові. Неодноразова неявка свідків, а також зміна захисників у обвинувачених. І найабсурдніше. Прошу судове засідання перенести на іншу дату у зв'язку з тим, що у мене сьогодні банний день. Оце вони втрьох пишуть оцю заяву. Тепер у справі ще й змінився головуючий суддя. Вийшов 5-річний термін повноважень. На наступному засіданні судова колегія буде в іншому складі. Це значить, що слухання можуть розпочати з нуля, а отже, нанівець попередня робота. У справі допитано всіх свідків сторони обвинувачення, допитано потерпілих, яких 3 в кримінальному провадженні. Також досліджено матеріали, які мають доказове значення, та допитано вже одного із обвинувачених. Жінка переконана, суд навмисне затягує справу, а слуги Феміди виправдовуються. Має місце факт великого навантаження у суддів криміналістів наших для кримінальної справи. В подальшому ця справа буде взята на контроль. Валентина Зорова наполягає, щоб розгляд справи продовжили, а не починали спочатку. У чинному законодавстві така можливість передбачена. Если же сам судья убежден, что он может продолжить рассмотрение дела с той точки, в которой он вошел в дело, если никто из сторон не настаивает на другом, слушание продолжается без повтора допроса свидетелей, без повтора старых следственных действий. Скільки ще жінці чекати справедливості? Питання, чи слухатимуть справу спочатку, вирішиться уже завтра на наступному засіданні. Усі троє підсудних наразі в СІЗО. Двом загрожує до 15 років за ґратами за розбій, одному світить довічне. Поліна Спасенко, Євген Пахольчук, новини, телеканал «Інтер». На хабарях погоріли одразу два радикали. На Київщині затримали голову земельної комісії Фастівської міськради, керівника місцевого осередку радикальної партії. Він вимагав 70 тисяч доларів від релігійних організацій за оренду кладовища, повідомили в ГПУ. А в Рівному на хабарі заскочили місцевого депутата-радикала Володимира Кудріна. За 5 тисяч доларів він обіцяв не дошкуляти забудовнику перевірками. В його офісі знайшли пачку грошей, оброблений бурштин та ще й наркотик. Старателі Рівненщини розширюють територію своєї діяльності і закупляють нове обладнання. Такого висновку дійшли наші кореспонденти, проїхавши лісами області. Про те, що побачили, далі в сюжеті.
У високих чоботях, на мотоциклах і машинах вони як на завод їдуть працювати. Жодних дозорних, жодних блокпостів. Відчуття, що бурштиновий промисел у Володимирецькому районі узаконили. Зовсім молоді хлопці з села Мульчинці намивають викопну смолу. Їх не бентежить ані наша відеокамера, ані люди в камуфляжі. Тут звикли перекривати дороги цілими селами, не захищати мотопомпи. Тому ніхто не тікає. Ворушитися починають тільки після суворого попередження. 5 хвилин у вас нема. Ось так від дільниці до дільниці поліцейські зупиняють видобування. Щоб вилучити помпи, потрібно кілька десятків людей зі зброєю і готовність іти на ризик, приміром, втратити службові автомобілі. Старателі трощать їх без страху. Силу бійці оперштабу не застосовують, щоб не загострювати конфлікти. А поліцейські в райвідділках не квапляться розслідувати такі інциденти. Врешті робота кипить. Ось ще одна бригада неспішно збирається і йде, навіть не забравши видобутого бурштину. Не здоганяємо, віддаємо. Ми ж не мародьори, щоб забирати. Тримайте. У лісі зустрічаємо лісничого. Днями на території заповідника виявили новий канал. Його вирили місцеві, щоб забезпечити водою клондайки. Оце загнали на вихідні теж екскаватора і викопали котлован. Це в заповіднику? Так, це вже викопали заповідник. І це вже з перемой теж. За вихідні оце, що були. Просимо показати, яких збитків завдали заповіднику з Білим озером, реліктовими рослинами і рідкісними тваринами. Лісничий розповідає, цьогоріч старателі як з ланцюга зірвалися. Вже якщо заїхати, от зараз глянути просто, що робиться, то вже тих типових і унікальних природних комплексів для Полісся вже немає. 8 гектарів площі пошкоджено цього року. Наприклад, в тому році було пошкоджено лише 2 гектари. Повалені дерева, широкі канали, ніби промислові десятки кілометрів пожежних рукавів, стаціонарно встановлені помпи. Це територія біля заповідного Білого озера. Тут в окрузі, якщо рахувати Більську волю, Мульчиці і Озірці, до 500 помп. Думаю, що за той рік так багато набрали цих мотопомп. І дуже важко боротися з ним. Після того, як у Володимирецькому районі з'явилася наша знімальна група, голова місцевої адміністрації Олексій Муляренко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, особисто оглянув заповідник і навіть виклав відео, відзняте на місцях видобування, і власноруч написав заяву у поліцію. Ось тільки хто завіз його на віддалені клондайки і чому він не викликав поліцію – загадка. Анастасія Старовойт, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». У Польщі масштабна аварія на залізниці. Поранені 28 людей, серед них 15 дітей. На залізничній станції Сментово товарний потяг врізався у пасажирський. В експресі було понад 200 людей. Після удару локомотив і 11 вагонів пасажирського потяга зійшли з рейок. За попередньою інформацією, товарний потяг проігнорував сигнал заборони і виїхав на головну колію. Справу розслідує спеціальна комісія. Українські рятувальники допомагають Грузії боротися з лісовими пожежами. Спеціалізований літак ДСНС України вже здійснив 2 вильоти на північ від містечка Абастумані. Пожежі там не вщухають понад тиждень. Зона загоряння тягнеться на кілька десятків кілометрів. Сьогодні через складні погодні умови роботу авіації тимчасово припинили. Зараз український літак чергує в аеропорту Кутаїсі у повній готовності. Кількість жертв урагану Гарві у Сполучених Штатах зросла до 35. В районі Симонтон, штату Техас, у затопленні автівці загинула подружня пара. У Сполучених Штатах уже підрахували, збитки від Гарві можуть перевищити фінансові втрати від урагану Катрін. Сума може сягнути 160 мільярдів доларів. Наслідки урагану для економіки Техасу будуть дуже серйозними. Вони вплинуть на ситуацію на ринку праці, бізнес і доходи компанії. Постраждалим від урагану продовжує надходити допомога від пересічних американців і голівудських зірок. По мільйону доларів вже пожертвували Леонардо Ді Капріо і Сандра Буллок. Журналіст CNN врятував чоловіка у прямому ефірі. Кореспондент Дрю Гріфін саме розповідав про ситуацію після урагану Гарві в Техасі, коли позаду нього автівка з'їхала з дороги у яму з водою і її понесла течія. Журналісти і продюсер встигли витягти водія з кабіни. Весь цей час Гріфін коментував ситуацію.
36 автомобілів згоріли на мосту в бразильському Сан-Паулу. Двоє людей загинули і ще 12 поранені. Усе розпочалося із зіткнення двох вантажівок. Водії ще 34 машин не встигли загальмувати і протаранили одна одну. Згодом вантажівки зайнялися. Вогонь швидко перекинувся і на інші автомобілі. Майже всі вони вигоріли вщент. Понад 2 мільйони мусульман з усього світу зібралися на хадж у Мецці. Це місто у Саудівській Аравії, вони вважають найсвятішим. І здійснити туди паломництво, бодай раз у житті, обов'язок кожного вірянина. Сьогодні там розпочинається головний обряд – молитовне стояння біля гори Арафат. Хадж у Мецці триватиме 5 днів. За порядком цього року стежитимуть понад 100 тисяч осіб персоналу, щоб не повторилися події трирічної давнини. Тоді у Тисняві загинуло 2300 людей. Бути тут – це найкраще відчуття в житті. Хадж – це п'ятий стовп ісламу. Разом з молитвою та постом. Це дуже важлива подія. Сьогодні у Британії вшановують пам'ять принцеси Діани. 20 років тому вона загинула в автокатастрофі у Парижі. Напередодні роковин сини леді Ді, герцог Вільям і принц Гаррі відвідали присвячений матері Білий сад біля Кенсінгтонського палацу. До воріт резиденції люди приносили квіти та свічки. У Парижі, біля місця трагедії, шанувальники принцеси залишають графіті і плакати. А онук принцеси Діани, принц Джордж, іде в перший клас. Навчальний рік у нього розпочнеться за тиждень в елітному закладі у лондонському районі Батерсі. Рік навчання там коштує 23 тисячі доларів. На заняття британського принца поведуть батьки – принц Вільям і герцогиня Кейт. Індонезійський пенсіонер придумав, як заохочувати дітей з бідних районів до читання. На своєму старенькому триколісному авто він розвозить дітлахам книжки. Спочатку малеча збігалася подивитись на дідусів тук-тук, ну а згодом звикла отримувати від нього по примірнику цікавих історій. Щоранку 62-річний Кінонг заводить свого автомобіля і вирушає в бідні райони індонезійської столиці. Його машина забита дитячими книжками та розмальовками. Їх Кінонг безплатно роздає малечі просто на вулицях. Діти в захваті. Це дуже корисно, адже ми можемо тут читати і не потрібно купувати книжки чи йти кудись далеко в бібліотеку. Завдяки цьому дідусеві нам дедалі більше подобається читати. Ми стаємо розумніші і старанніші. Куди б Кінонг не прибув, до його автівки одразу збігаються діти. Багато з них вже добре знають щедрого дідуся і з нетерпінням чекають його візитів. Сам старенький тішиться, що малюки залюбки спустошують його запаси. Найперше, що приваблює дітей, це мій старенький автомобіль. І повірте, зовсім не складно заохочувати їх до читання. Тепер вони всі летять до мене самі. Ніхто їх силою не змушує. Тепер дідусеві вже не доводиться самому купувати книжки. Про добру справу Кінонга вже знають багато благодійних організацій та бібліотек. Тож літературою його забезпечують. Проблема в тому, що Кінонг не освітній активіст. У нього немає професійних знань, а лише добрі наміри. Тож йому треба допомогти і книжками, і підказками, чи іншими заходами. Головне, щоб його робота була справді ефективною. Такі триколісні автомобілі колись курсували в Індонезії як маршрутки, але на початку року їхній рух на головних дорогах обмежили через високий рівень викиду вуглецю. Зовсім скоро їх заборонять зовсім, та доки цього не сталося, дідусь й далі щоранку заводитиме свою автівку і вирушатиме в знедолені райони. Тепер він приїжджає до малят ще й ввечері. З допомогою проектора показує фільми, які, на його думку, надихають і навчають дітей чогось корисного. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер». У Чилі зацвіла найбільш посушлива пустеля Атакама. Квіти з'явилися через аномальні зливи, які взимку затопили пустелю на західному узбережжі Південної Америки. Зазвичай Атакама цвіте лише раз на 7 років. Проте нині пурпурові суцвіття з'явилися передчасно, аж на 5 років раніше. Тепер там одночасно цвіте понад 200 видів рослин. Ну, а час виходу нашого наступного випуску незмінний – 17:40, тож вдалого дня і до зустрічі ввечері.